Друзі, усім доброго раночку. Як завжди, у неділю о 10:30 з вами гастрошоу «Гурманія» на телеканалі «Вітер». Як завжди, поруч зі мною знаходиться мій товариш, мій друг. Це бренд-шеф мережі закладів у нашому місті Сергій Богданов. Привіт. Рада тебе бачити. У нас сьогодні новорічний настрій, у нас є ялинка красива, ми починаємо вже мріяти, як ми будемо відзначати новорічні свята. Тому я пропоную, як ми з тобою домовлялися. Така ситуація, телефонують твої друзі і говорять, що ми через півгодини до тебе прийдемо, і ти розумієш, що у тебе із усіх продуктів удома є тільки баклажани. Що робити з баклажанами і... Ну, взагалі, що можна приготувати? Все просто. Можна зробити рулети з баклажанами з оріховою начинкою і баклажани в аджиці з помідорами і перцем. Все швидко і все дуже вкусно. Баклажан – класна штука. Тому, друзі, сьогодні ми для вас готуємо дві страви з цим чудовим овочем. Все, що нам потрібно, вже Сережа сказав. І окремо заздалегідь ми зайшли до нашого головного партнера нашої програми «Файномаркет» і закупилися продуктами. Тому «Файномаркет» – це супермаркет біля вашого дому. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у «Файно», адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ну що, починаємо? Смотри. Ми починаємо з рулетиків, правильно? Я зараз розкажу, що потрібно. Грецький оріх, да? Бульйон куриний, солевий раствор, аджика, сахар, соль, спеції, помідор, перець, лук, зелень. Угу. Все, ну, в принципі... Мінімальний мінімум, набір, да, продуктів. Але це буде дуже вкусно і насичено. Для того, щоб баклажан у нас не гарчив, ми його опускаємо в солевий раствор. Тобто це літр-полтора літра води і столова ложка солі. Растворяємо і туди опускаємо баклажан буквально на 5 хвилин, щоб убрати горіч повністю. Угу. А чи так важливо прибирати оцю горіч з баклажану? Ну, вона, чесно, лишня, вона мішає. Коли кушаєш баклажан, то ну, можна не убирати. В принципі, є продукти, які в основному, якщо його добре засолити, то ця горіч не буде домінувати во вкусі, але краще її убрати. Ну, взагалі, друзі, у зернятках баклажану міститься така речовина, як соланін. І якщо її буде дуже багато, то це буде сприяти не дуже хорошому вашому самовідчуттю, кишечнику або роботі вашого травлення. Тому краще робити, як вам підказав Сережа. Ми нарізаємо слайсами, тонкими слайсами, приблизно там в 3-4 мм. Угу. Це на рулет. Ми зараз робимо заготовку. Так, ми зараз робимо заготовку. Ми, наприклад, влітку просто його обсмажуємо на пательні, правильно? Так, да. Ми зараз робимо заготовку на два блюда, тому що нам треба, щоб баклажани вилежали якесь час в солевому растворі. Ми зараз робимо заготовку на рулет і робимо заготовку на наступне блюдо. Одразу таке до тебе запитання. Ти можеш нарізати поки кубиком.
А я так сподівалась на те, що ти будеш працювати, а я буду просто говорити, заговорювати тебе, щоб ти не згадав, що я мені так. Окей, а Сережа, скажи, будь ласка, з чим можна поєднати такі закуски? Вони овочеві, і з чим класно буде поєднуватись? Естественно, м'ясо. А окурка? Смотри, я тебе сейчас дам подсказку. Крупный кубик, примерно 2 на 2 сантиметра. Вот и пополам. Угу. Ну, я вже знаю, да, як можна так порізати. Дякую за підказку. Це я вже точно знаю. Сочетається з курицею, з говядиною. Ну, та з любим видом м'яса. В принципі, баклажани, вони это універсальний продукт, який можна використовувати вдома. Ну і взагалі, друзі, ви ж розумієте, да, що ми сьогодні готуємо такі закуски, які сприятливо впливають на наше травлення, бо ми розуміємо, що новорічні свята, коли починаються, усі ми можемо набрати плюс 5 кілограмів або ще більше, тому треба якось поєднувати і не сильно смажене їсти, а ось такі легенькі закусочки. Баклажан блокує усвоєння холестерину. Это очень полезный и хороший продукт. Так, все, я сюда. В солевой раствор. А, все сюди. Да, все в солевой раствор. І сьогодні, друзі, ми готуємо у ресторані «Кавказський двір», у грузинському ресторані. Сережа більш детальніше розповість про цей заклад. Ресторан універсальний тим, що здесь європезірована кухня. Это мы уже говорили. То есть она не такая насыщенная, острая, не соленая. То есть есть основной вкус, а то, что по соли, по перцу мы убрали. А плюс есть армянские блюда, плюс кавказские, грузинские. Абсолютно весь Кавказ можно у нас встретить в заведении. Я вам скажу, что это дуже смачно. Смотри, на начинку баклажанам нам необходимы орехи. Я их подсушил предварительно в духовке. Ну и они у меня просто хранятся сушеные. В духовке вы их можете поставить на 100 градусов там дома и на 2 часа. И отлично высушится орех. Добавляем немного куриного бульона. Сюда и бульон додаем? Да, да, это начинка. Совсем чуть-чуть. Ух ты. Ну, чтобы было удобно его закручивать. Куриный бульон, немного зелени. Там, ну, здесь мы используем петрушку. Можно укроп, кинзу, базилик, то, что любит. Специй немного сванской. И соли. И это все мы перебиваем. В принципі, наша начинка готова, ми її перебили в однородну масу. Да, вона така біла-біла прям. Можна, в принципі, орех, хто любить більш насичений вкус, можна обжарити предварительно на сковородці, щоб дати більше вкусу. Можна використовувати не тільки грецький орех, можна використовувати фундук, там, любой вообще лісний орех. Ну, хто як захоче. Да, ну, з грецьким орехом – це класика, це вкусно, це прям про Кавказ. Я не знаю, я ніколи не поєднувала, і мені буде дуже цікаво сьогодні це скуштувати, яке буде на смак. Це прям про Кавказ, все. Вот. По начинці у нас все, далі зараз будемо займатися баклажанами, обжарювати їх на сковородці. Давай. Ну, я вам скажу так, що по аромату це дуже смачно і виглядає, і клас.
Смотри, баклажаны, которые отлежались, мы их достаем. Те еще могут полежать. В принципе, они напитаются солью. И очень важно солить в конце баклажаны, потому что после солевого раствора они очень сильно напитываются солью. До речі, друзі, одну хвилинку, я вам хочу показати, що, от, наприклад, чому у баклажанів такий колір шкірки, чи такий червоно-фіолетовий, тому що там є один із головних пігментів, який називається антоцианід. Для чого він і як він взагалі допомагає? Ти знаєш, наприклад? Ні. А я тобі зараз розкажу. Не углублявся в изучение. А я тобі зараз розкажу, що він дуже класно допомагає, він робить еластичними наші судини, він допомагає роботі серця, щоб не було гіпертонічних кризів або правильній роботі серця. Тому дуже корисно вживати баклажан у своєму раціоні. Отак, тепер ти будеш знати. Круто, буду знати, буду всім рекомендувати. Обжарюємо на середньому огні баклажани з двох сторон до золотистого цвета, и в принципе можем их сразу снимать. Тоже я их не солю, в принципе начинка соленая, была в солевом растворе. Если потом захочется, можно их отложить немножечко сверху солью присыпать. А мы смажем на оливковой или на солнечниковой олии? На растительном масле. Я к баклажанам, не знаю, оливковое масло, оно как-то перебивает мне вкус. Я, ну, кто может, любое вообще можно использовать масло. Там авокадо масло, кунжутное масло, тыквенное масло. Слухай, ну а скажи мне, будь ласка, вот ты чекаешь новорічних свят? Ты любишь эти свята? Конечно. У меня трое детей, конечно, я люблю этот праздник. Они так радуются этому. Просто вот даже, ну, уже подрос, когда уже ощущение праздника все меньше и меньше, а когда появились дети, наоборот, все больше с каждым годом. А от, до речі, нещодавно було свято, день замовлення подарунків Діду Морозу. Писали якісь листи конечно, з дітками? Звісно, діти самі написали. Хто, ну, маленький самий не написав, звісно, старші діти написали письма, да. І що сучасні діти 21-го століття замовляють у Дідуся Мороза? Ну, Саша заказав у Діда Мороза лего. Он просто фанат Лего, а девочка заказала косметику. От так, ви бачите, дівчат, а скільки доньці? 8. 8 років вже замовляють косметику. Поки ми очікуємо наші баклажани, я пропоную повернутися до минулої програми і закривати рубрику від нашого головного партнера Fine Market під назвою «Добрий сусід». Тому беру у руки мобільний телефон, заходжу на Facebook-сторінку Fine Market. Отже, запитання минулої програми, у якому сторіччі вперше згадується слово «солянка». І ми вітаємо переможницю, яка першою та правильно написала відповідь, це Наталя Безай. Правильна відповідь у 15-му сторіччі. А ми вас вітаємо, представник Fine Market обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних новорічних балів. І окремо, звичайно, дякуємо Fine Market за те, що надаєте нам овочі, фрукти та багато інших продуктів. І Fine Market – це завжди свіжі та доступні продукти біля вашого дому. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Наші баклажани, да? Ми обсмажили. Вони вже готові. Ми їх відкидуємо на доску. З двох сторон до золотистої корочки. І, в принципі, на рулети. Заготовка готова. Сейчас а тепер буде розпочинатися найцікавіше. Беремо, да, начинку, бери ложку. А давай я просто буду коментувати, а ти будеш робити. Ну, у тебе ж, видиш, три баклажани є заготовлені. Береш начинку, примерно чайну стільки ложку. Стільки вистачить? Ну, около чайної ложки, можна чуть більше. Хто як любить, можна більше, можна менше. Начинки на край баклажана. Взагалі, я вам скажу, народ, що дуже важливо, щоб на новорічному столі було дуже багато закусок. Правильно, Сереж? Да, да, это важно. Лучше пускай буде більше закусок, чим каких-то там привичних оливье, пюре, шуб.
Не, ну какой Новый год без оливье, конечно. Но его чуть-чуть можно приготовить. И все, и заворачиваем наш рулетик. Так. А ви, до речі, у коментарях на Facebook-сторінці Файномаркету або на YouTube-каналі телеканалу Вітер ви можете написати нам, які новорічні страви ви б, наприклад, хотіли, щоб ми, Сережа, обов'язково приготували, або з якого продукту, і ми обов'язково подумаємо і щось приготуємо. Так, Сереж? Да, наша, в принципі, закуска із баклажанів, вона готова. Все быстро, зелень, немножечко чесночного масла, можно тоже дома сделать, в принципе, оно лежит, чеснок с маслом перебиваем и немножко сверху чесночного масла. Друзі, наша швидка грузинська закуска до новорічних свят вже готова, вам приємного смаку. Приятного аппетита. Сьогодні ми готуємо новорічні закуски до столу. Першу вже зробили, починаємо вторую, другу готувати. Смотри, нам на вторую закуску треба лук наріжеш ти. Ні, ну будь ласка, ну Сережа, ну я тебе просто прошу. Ну, такий же кубик, як і баклажан, помідор треба нарізати. А лук нарізаємо як можна, ну, або крупно, або мелко, хто як любить. Треба вирізати серцевинку. Я потім окремо да, шеф, її вирізати. Да, шеф. Да, шеф. В принципе, я люблю нарезать соломкой, такими, ну даже полукольцами, либо соломкой, можно нарезать кубиком крупным, можно использовать белый лук, обычный просто наш желтый репчатый, порей, любой, но мы используем синий. Друзі, а поки ми готуємо страву, я вам нагадую, що сьогодні ми готуємо у грузинському ресторані «Кавказський двір». И перец нарезаем тоже крупным кубиком. А між іншим, я вам ще так скажу, народ, що баклажан ще корисний тим, що там є фолієва кислота, там є багато цинку, вітаміни С, вітаміни В6, калій, мідь і багато-багато інших. От уявіть собі, у цьому овочі скільки може бути корисних компонентів. І ще дуже такий один прикольний факт, який я прочитала, що для тих людей, які хочуть кинути палити, уявляєш собі, у баклажані є якийсь невеличкий процент нікотину, і ті люди, які не можуть кинути палити, вони можуть їсти баклажани. Це, день, да? І це може їм допомагати кинути. Ну, це круто. Це класно. Ні, ну, а скільки тоді його треба з'їсти в день? Ну, цього я не знаю. Нормально нарізаю я? Да. Як це добре. На растительному маслі теж ми обжарюємо спочатку лук. Сотейники. А не дуже великими шматочками, кільцями ти нарізав цибулю? Ні, отлично. Воно зараз обжарюється, воно стане м'яким, віддасть свій сок і аромат. Баклажан це впитає і буде отличне сочетання баклажана і лука. Отличный вариант, потому что у нас крупные сегменты. Из-за этого нужно нарезать все, чтобы... Можно додавать совместить. Помидоры? Нет, помидоры в самом конце. А мы обжариваем лук, перец, потом добавляем баклажан. Спустя там секунд 40, минута проходит, добавляем баклажан и обжариваем это все вместе с баклажаном. Теперь добавляем баклажаны. И обжариваем все разом. С
солим в конце, как я напоминал, потому что баклажаны очень сильно впитывают. Ты будешь робити цю страву гострою чи ні? У меня мягкая джика, то есть она не острая, она более пряная. Остринки практически нет, но можно использовать любую джику на свой вкус. Смотри, добавляем немного специй, сванской смеси, ну, кориандр молотый, добавляем сахара немного для стабилизации вкуса. Я знаю, знаешь, там шаманиш, починаешь добавляем додавати, а потом оп, и это неймовірно смачно. Соли, и это все перемешиваем, и можно добавить немного бульона для того, чтобы протушился наш баклажан и прибавить вкуса. Короче, бульйону сьому голова. Поки Сережа закінчує нашу страву, я пропоную відкривати нашу постійну рубрику від головного партнера Файномаркет «Добрий сусід». Отже, заходимо на сторінку Facebook Файномаркету і відповідаємо на запитання, а воно буде таке легеньке. Яка найбільша вага баклажану була зафіксована у світі? Заходимо на сторінку Facebook Файномаркету, відповідаємо на це легеньке запитання. Хто правильно і перший відповість, той отримує 100 бонусних балів, новорічних балів від Файномаркету. Бажаємо вам успіхів! Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Смотри, ми помідори вже закидуємо під кінець приготовлення. І туда же мы выкладываем аджику. Аджики можно регулировать то количество, которое люди любят. То есть любить побольше аджики, побольше, поменьше, ну можно поменьше. А можна запитаннячко, Серёж? Давай, конечно. Можна, якщо я буду вдома це готувати, нарізати м'ясо прямо туди шматочками? Да, у тебя будет отличное основное блюдо. Да, із закуски воно перетвориться на основну страву. І добавляємо. Я геній. Добавляємо орехи. Прямо так, цілими горіхами туди? Да, да. Это же закуска. И перемешиваем. А горіхи корисні також, да? Конечно. Это самый лучший продукт, который может быть вообще во всем мире. Все, оно вскипело. Угу. Помидор прогрелся. Так швидко вже і починаємо викладати. Да, і ми вже викладаємо нашу закуску в тарілку. Пахне так. Зелень вовнутрі не додаю, посипаю зверху. Знаєте, сверху. Новий рік, а аромат весняний такий. Ну так, да, це така немного літня історія, але підійде якраз на Новий рік. І головне, що буде підходити для будь-якої компанії. І для чоловіків, і для дівчат, і для дітей. Користі багато. Баклажани готові. Посипаємо зеленню. І немножко теж можна додати для особого вкусу чесночного масла. Совсем чуть-чуть. І класно, що собівартість такої страви буде маленька, а якщо не хочете приготувати це вдома, то можете зайти до ресторану і замовити тут. Да, приготують дуже швидко. Друзі, наша друга закуска з баклажанами, помідорами, волоським горіхом готова. Вам приємного смаку. Приємного апетиту. Прощаємось з вами до наступної неділі. Обов'язково слідкуйте за нашими новинами на телеканалі «Вітер», а також на сторінці Facebook «Файномаркету». Ми вас любимо. З вами був Сергій Богданов і Катя Лунгу. Бувайте. Всім пока.